Сьогодні вночі у Миколаєві сталася аварія. Автомобіль ВАЗ-2110 зніс дорожній знак та врізався у дерево. Синоптики прогнозують на Миколаївщині погіршення погодних умов у зв'язку з виходом південного циклону. Добрий день! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Сьогодні вночі у Миколаєві сталася аварія. Автомобіль ВАЗ-2110 зніс дорожній знак та врізався у дерево. ВАЗ рухався Херсонським шосе з боку проспекту Центрального у напрямку вулиці Космонавтів. На перетині з вулицею Скульптора Ізмалкова, водій не зупинився на заборонений сигнал світлофора і прямо на перехресті зіткнувся з Міцубісі, що їхав вулицею генерала Свиридова. Від удару ВАЗ розвернуло. Він виїхав за межі проїжджої частини, зніс дорожній знак та врізався у дерево. Алкотестер Драгер показав, що водій Міцубісі був нетверезий. У результаті аварії ніхто не травмований. Обидва автомобілі зазнали механічних пошкоджень. У Центральному суді міста Миколаєва відбулось перше підготовче засідання у справі про зґвалтування 12-річної дівчини. Підозрюваних троє. Двох було затримано. Ще один – у розшуку. До суду прибув один підозрюваний. Інший затриманий підозрюваний знаходиться під домашнім арештом. До суду не з'явився. Для роз'яснення суд надав слово прокурору Артему Шинкарюку. Вручена повістка посудової вивики, але не йому, а його матері. Як мати у своїх пояснень повідомила, її син Віскалін на даний час перебуває на роботі, його телефон відключений. Прошу долучити ці документи до судової справи і разом з тим вважаю, що проведення підготовчого судового засідання з питань призначення справи до судового засідання неможливо без участі обвинуваченого Віскаліна, але вважаю за необхідне вирішити питання щодо продовження чи зміни запобіжного заходу обвинуваченому Жуковському, оскільки срок також полягає до наступного. Адвокати підозрюваних Юлія Гордійчук та Леонід Петровський підтримали прохання прокурора про перенесення підготовчого засідання у зв'язку з відсутністю в залі суду другого підозрюваного та потерпілої. Але адвокат Юлія Гордійчук не згодна з продовженням міри запобіжного заходу для свого підзахисного у вигляді тримання під вартою. Підстав для задоволення клопотання не маю, не вбачаю. Крім того, вважаю, що можливо обрати моєму підзахисному запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту, який буде достатнім для виконання покладеного на нього процесуального обов'язку. Також адвокат Юлія Гордійчук висловила прохання до суду про закрите судове провадження. Злочин скоєний стосується малолітньої особи, можуть бути відкриті відомості, які не, я вважаю, не мають бути відомі для широкого. Прокурор Артем Шинкарюк підтримав прохання адвоката Юлії Гордійчук про ведення закритого судового засідання. Я вважаю, що судове засідання дійсно має бути в закритому режимі, оскільки злочин стосовно протистатевої свободи, статевої незаконності, в першу чергу, ця інформація дійсно не має бути відома широкому загалу і протиправна внесення малолітньої особи, що також може в неї негативно вплинути. Суд пішов до нарадчої кімнати. Рішення суду продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою підозрюваного, що з'явився до зали суду. Підозрюваному, що не прибув на засідання суду, буде назначено нову дату та проведено повторне підготовче засідання. Останній підозрюваний у розшуку. Подальші засідання справи будуть закритими. Прокурор Артем Шинкарюк розповів про подальші дії. Будуть досліджуватися всі докази, допитуватися свідки. Поки що зарано говорити про якесь покарання, вона має бути доведена законним чином. Нагадаємо, 14 червня в центрі Миколаєва чоловіки зґвалтували 12-річну дівчинку. Це сталося у дворі за магазином «Сотка». Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Закордонні паспорти, чорно-білі фотокартки, списки біженців та вітальні листівки. В Миколаївському обласному державному архіві відкрили виставку «Українські сліди на П'ютерковській землі». У експозиції – архівні документи з історії польсько-українських відносин ХХ століття. У
Миколаїв – друге місто, де презентують виставку. Ідея належить директору Державного П'ятерковського архіву Томашу Матушаку. Ми приготували виставку, на якій хотіли показати документи. Ми приготували виставку, на якій хотіли показати документи українців, які приїхали в П'ятерков, в цей район, які були біженцями в період Першої світової війни. Деякі були військовополоненими з війни 20-го року, деякі втекли перед більшовизмом. Вони залишилися в Польщі, деякі повернулися назад. Жили українці у нас нормально, також як поляки. Це одна історія, одне життя. Ці документи, ця виставка на українській і польських мовах. На виставці представлено півсотні зразків документів, а також фотокартки. Це цікаві фотографії, тому що, знаєте, фотографія була великою цінністю в ці роки. Коли їм потрібно було зробити цю фотографію до документів, деякі забиралися з інших документів, щоб дати в документ, який був більш важливий, найголовніший на цей момент для цих людей, наприклад, для свідоцтва. Це дуже цікавий матеріал, щоб досліджувати історію своєї сім'ї, наприклад. Для гостей заходу підготували музичні номери. Ой, глибокий колодязю, боюсь, щоб не впала. Миколаївський обласний державний архів співпрацює з П'ятерковським архівом 4 роки. В Миколаївському архіві є зразки документів, які належали полякам. Сьогодні дивилися у нас в архіві також документи про поляків, які теж, хто би подумав, що в Миколаїві в центрі будуть документи про поляків, які змішані сім'ї, да, польсько-українські, які переїхали, вимушено переїхали, так, їх перевозили сюди з Польщі, з околиць Варшави, з міста Варшави, з Кракова, з Любліна, були переміщені сюди до різних населених пунктів Миколаївської області. Це 45-й, 46-й, 47-й рік. Фотографії документів надрукував на 20 стендах. Документи з періоду Першої світової війни. Це документи край з командою Піотрків. Це була така районна воєнна команда, в якій вже деякі, які чули, що вони українці, да? Не русські. Они приходили и хотели, например, стать легионерами Józефа Пиłsudskiego, поэтому только в этой армии они могли с оружием в руке бороться за свою независимость. Тетяна Гевер працює вчителькою історії в першій українській гімназії імені Миколи Веркаса. На виставку привела учнів 10 класу, які вивчають тему Української революції на уроках історії. 1917-1921 рік – це якраз українська революція, вони вивчають, це курс історії, 10 клас. І в рамках, скажімо так, вивчення, да, і в 1918 році сторіччя утворення Польщі, ми знаємо, тому ми саме з метою поглиблення вивчення цього періоду прийшли подивитись на архівні документи. 15-річна Вероніка Магась навчається у 10 класі, цікавиться історією, має подругу в Польщі. Я хотіла б жити у Польщі, мене подруга живе у Польщі, вона 3 роки тому переїхала туди жити, зараз навчається у художній школі. І, звісно, мені це цікаво, тому що вона приїжджає кожного разу влітку і розповідає про Польщу, про історію. П'ятерковський архів планує обмін документами з українськими архівами. Виставка триватиме місяць. Далі поляки вирушать до Херсону та Одеси. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. За інформацією Миколаївського гідрометеорологічного центру, у зв'язку з виходом південного циклону на території Миколаївської області та у місті Миколаєві очікуються складні погодні умови. 12-го в день опади, переважно у вигляді снігу, вони триватимуть. Не буде, може, такої інтенсивності, але через вітер будемо, скажімо так, буде проходити накопичення снігового покриву далі, а також снігові намети. Тобто, що це значить? Переривання вітру призведе до того, що буде в одному місці багато снігу, в іншому – ні. А це не передбачувано, на жаль. 13-го числа опади поступово вщухнуть.
вітер також встигне поступово. І температура і 12-го, і 13-го числа буде близько нуля, як в день, так і вночі. Тобто буде так трошки мінус, трошки плюс, але в цілому близько нуля. Більше новин дізнавайтесь у наступному випуску о 17:00. А я з вами прощаюся. На все добре.